Всім привіт! Нарешті самий довгоочікуваний огляд. В нас сьогодні три найдешевших трактори без ремнів, три циліндри на муфті. Самий дешевий без ремнів, три циліндри трактора на сьогодні в Україні. Від самого дешевого і до самого крутого. Ну тут не буде цін по 6, по 7 тисяч баксів. То бюджетний сегмент. Бюджетний сегмент таких невеличких тракторців. В село є повнопривідний, є задньопривідні варіанти. От, я зараз про них розкажу, покажу, що вони з себе представляють. А ви поки підпишіться на канал, поставте лайки, хто хотів замовить. За самою доступною ціною, з безкоштовною доставкою, з документами, з гарантією, з сертифікатами. Все повністю під ключ. Привозиться вам додому, антифриз, масло, солярка, все залите, перевірили, з водієм розрахували, все, ніяких проблем. Можна вибрати, можна попросити вам скинути фото, відео, огляди, туди-сюди, все повністю перед відправкою перевіримо. Також і в наявності є повний спектр навісного обладнання до них, від фрез, плугів до там сіялок, погрузчиків і всього. І всього. А зараз, друзі, зараз. От, я розкажу вам, що то за трактора. Бо насправді, друзі, насправді, то дуже крутий бренд. Сінтай, Сінтай, то все Сінтай. Хоч то можна назвати Скаут, Т-244 ТНТ, но то все тракторчики Сінтай. Різниця йде тільки в постачальнику. То у нас постачальник Дніпропетровськ, Скаут у нас постачальник Івано-Франківськ. Виробник, який завозив в Україну, а фактично завод, який імпортує, то все Сінтай. Друзі, я недавно, не так давно робив відеоогляд, взагалі розказував про трактора, як вони з'явились, що до чого, щоб, знаєте, люди мали розуміння. І завод Сінтай то один із перших заводів, які почали випускати трактора ще в 50-х роках. Саме маленькі такі тракторці для дрібних фермерів почали виготовляти Сінтай завод, Донфенг завод і Юто. То перші тракторні заводи в Китаї. І такі трактора, як Сінтай 180, 220, ви всі знаєте, вони ходять вже в Україні з 2000-х років, там по 10, по 15 років трактора ходять, проблем ніяких не мають. Ну, звісно, там, понятно, що це бюджетний сегмент, що там є нюанси, але саме головне, що коробки ходять, що мости ходять. От, і проблем ніяких немає. Тому бренд дійсно з репутацією згідною. Можна, то не щось непонятне, дешеве, непонятне Китай, то можна сміло брати, то вже перевірено роками. Не одним роком. От, і то в нас перший, самий недорогий варіант, то у нас задньопривідний Сінтай з коробкою 6х2. Тобто три повишених, три понижених маємо. Мотор на всіх, до речі, на цьому теж мотор. Я зараз покажу. КМ-385ВТ. То мотор кентавровський, хороший, який стоїть в Донфенгах, який стоїть в тракторах там Джинма. От, а то сам трактор. У нас 23-й рік, 6-й місяць. То дата виготовлення в Китаї. І вже 24-м роком буде, виходить, в нас в Україні реєстрації йти. То йде модель ТРК, є ще на широких колесах, то на звичайних. Задні 20-ка, передні 14-ти. Тут все хорошо, що теж дуже хороший радіус розвороту, хоч той тракторець такий з дешевих і без гідропідсилювача, але рейка грамотно зроблена, коли крутиш руль. То, по-перше, хорошо ходить саме рульове, незвичайно на те, що немає гідрача. А по-друге, що радіус розвороту фактично тут на п'яточку можна розвернутися. Такий трактор в теплиці, якийсь там і так далі, передка нема, все-таки підоронку там краще брати вже 244 скаут, зараз ми до нього дійдемо, але на такі якісь роботи там на картошку і так далі, на оприскування, на окучування і так далі, то дуже хороший варіант. Він компактний, він маневрений, він не буде багато жрати солярки. Він, в принципі, економічний і по обслуговуванню тут проста дуже система. Коробка проста, простий мотор, нічого не потребує. Піде на нього і навісне все стандартне, і польське піде, там маленькі пушка підуть, фрезаметр 30. Тобто, взагалі, можна користуватись дуже гідний трактор Т-240, Сінтайчик. Доставочка, знову ж таки, безкоштовна по Україні, як бажаєте, замовляйте. Залюбки вам привеземо. Друга модель в нас, ну, в цьому році мій улюблений бренд, тому що
скаут, вони почали завозити трактори ще, виходить, весною прийшли скаути, але вони дуже оновили лінійку. Від всього, від лакокрасочного покриття, якості там, якось по мілочах, там фари, туди-сюди, капот, краска, і до якихось серйозних моментів. Но тут оновили сидіння, тут зробили ребра жорсткості на крилах, тут лакокрасочне повністю все друге йде. Вот. І база, ходова база, то теж Сінтаєвська. Що задній мост іде Сінтаєвський, що передній мост, скаут іде 5400. Но на скаути діє дуже хороша знижка. Вот. Колія 1,10 м по центрах, вага десь приблизно біля тонни іде. Передній мост іде під кардан. Вот. Два інша насоси, тут вже йде. У нас, тут теж 14 радіус колес, задні колеса трохи ширші, там 9,5 вже йде на 20-му, теж на маленьких, два інші насоси, генератор. От, коробка передач ходу дуже м'яко включається, у нас тут іде, виходить, перша, друга, третя, і понижена повишна, 6 вперед маємо, 2 назад. Приборочка така вже, типу як в фотоні, вже не круглі датчики, теж сидіння з амортизацією, і все. Дуже непоганий варіант, за такі гроші дійсно, і взагалі скаут завозить зараз 90 кобил трактора, 130, тобто то бренд, який набирає оборот, набирає популярність на рівні з, там, з кентаврами, з ДТЗ і з усіма прочими, теж дуже вартий уваги. От. Ну і, звісно, лідер нашого сьогоднішнього огляду, їх небагато, їх дуже швидко розмітують, просто на хвилиночку, оце йде скаут. Получається 5400, 5,5 Сінтай. Дивіться, передній мост, по-перше, редуктор. І неабиякий, а потужний. По-друге, дивіться, задній мост як зроблено. Задній мост. Тобто тут же не такий йде мост самий простий, а йде посилений. І то все за 5500. Фактично, як в кентаврі мост, тільки коротше. Він теж йде по центрах, виходить, 1,10 м, от, але йде посилений. І навіть по-новісному бачите, тут яка йде рельса, і яка рельса йде вже Сінтаю. Тобто то взагалі хіт продаж. Мені навіть не дуже хочеться його рекламувати, бо на порівнянні різниця в 100 доларів по характеристикам. Настільки ви не опереджаєте, що їх розберуть за тиждень, за півтора, як вийде відео, а потім прийдеться чекати, чи там скидувати, зробити знижки на скаути. На скаути теж, до речі, тут на скаути дуже хороші знижки, і скаут по якості хороші. От бачите, воно зроблене, все, навіть крила. От Сінтай, бачите, воно ход має, грає. Тут крило жорстке, тут, ну, вони вложились в якість іменно від всього. Навіть ті ж там приборка, тут, знаєш, тут така, тут круглі датчики. На скаут трошки вложились в якість самого трактора. От, і я очікую, що може прийде скаути і з таким мостом теж. Але на сьогоднішній день, от, то мій лідер Сінтай, бачите, колеса теж, 24-те заднє колесо, тут 20-те йде. Тут іде теж 16 попереднє колесо йде. Теж на моторі йде КМ-385ВТ. Ще дуже круто зробили, підняли підлогу догори. Тобто тут вже можна більш зручно розташуватися трактористи і працювати, бо арка там не так заважає. От такі от модельки, такі от варіанти, дуже хороша якість, дуже круті ціни, самі дешеві трактора без ремнів на сьогодні. Номер телефону бачите внизу, хто хотів, вже дзвоніть. Зробимо вам найвигідніші пропозиції з безкоштовною доставкою додому, без передплати, все як має бути. Тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти.